Так, сьогодні опять до кормушки будемо виходити. Туди ті, я дивлюся, вона шкрібалась плять. Ну, я так поняв, що коло неї нікого не буде. Да? А чого не буде, не знаю. Нема нікого. Правда, не сильно я і прикарний, але цікаво просто зняти, прикольно чи ні. Так, тут дуже потоптано, багато слідів, видно, що козочки тут віддихають. Кабана не видно, хоча й кабан може тут рити. Ями є воно. Камні йди сюди. Трошки коло зимньої кормушки віддихнемо. З вулканчиком подивимося, що тут робиться. Багато тут і слідів. Ну так, видно, що тут вони привикли сюди ходити. Осіно тут і льошки їхні є. Пошкребли вони тут сплять, ждуть їсти. Да. Лукашка обслідує все. Так, хорошо, всім дня, з Різдвом. Будемо далі йти.